кажуть, сміх продовжує життя, тож усі присутні на цьому дитячому святі мають стати довгожителями. Малеча встигла і пісні послухати, і потанцювати. Даринці дуже сподобався боді-арт. Дівчинка обрала для себе грим кішки. Батько, побачивши, як тішиться донька, також лишився задоволеним. Це завжди радість для таких дітей, тому що вони в основному, більшу частину часу прив'язані до капельницям. Как правило, поэтому любой праздник тут детками воспринимается всегда на ура. Свято «Просто небо» влаштували для дітей волонтери з волонтерками. Група Дмитрій Далай і Вікентій Даль на такому концерті виступила вперше. Віка грає у ній на альті. Вона вважає, такий дебют – запорука успіху. Діти – це найчесніший і благодарний зритель. Їх душі, от знаєте, кажуть, діти до 7 років – вони ангели. И вот эти дети, они действительно ангелы. Их души, они чистые, и поэтому они музыку воспринимают так, как она и есть. Активістська спільнота, втім, потурбувалася не тільки про духовну складову лікування. Олена Володіна – незмінна організаторка таких свят. Уже вп'яте проводить благодійний запуск повітряних кульок. Можна обміняти 20 гривень на шарик, в 7 часов його відпустити в небо, загадав бажання, щоб всі діти були здорові. И оно обязательно исполнится. Эти деньги мы потратим на медикаменты на два отделения. Это отделение онкохирургии и отделение гематологии. И вот 7 година вечера кульки взлетают в гору под символичную песню. Свято завершило яскраве фаєр-шоу, а найсміливіші з вітерцем покаталися на байкерських мотоциклах. Я буду байкером. Юлія Трофімова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.